Увечері 2 листопада біля села Пишне трапилося ДТП. Вантажівка-холодильник їхала в напрямку Львова. Водій вирішив заправитись, однак, проїхавши заправку за лінивою вірою, вирішив повернути до АЗС «Маршал» у Харківському напрямку. Під час повороту завантажений причіп похилився і впав. Довелося винаймати крани вантажників, аби перевантажити свині туші з поваленого причіпу у фургон. Після чого за допомогою того ж крану причіп вдалося поставити на колеса. А як же він перевернувся? Ти вважає свиней.